Закарпатські волонтери виявили фальшивого ветерана АТО. Чоловік мандрував закарпатськими містами і просив милостиню. Мовляв, його демобілізували і немає грошей повернутися додому. Люди вірили і допомагали, хто чи міг, коштами, продуктами, одягом, допоки волонтери не з'ясували, що чоловік взагалі не воював, а форму купив у солдата, який нині в лавах армії. Наразі псевдобійця затримала поліція. Він підозрюється в майнових злочинах на території Іршавського, Берегівського і Мукачівського району. Тобто це крадіжки і грабежі. І можлива причетність фігуранта цієї справи до якихось інших аналогічних злочинів.